Ой, так. Всім привіт! Я Саша Білоус. От подивіться. Я не можу також купити преміум версію. Коли я це зроблю, тут гра вилетить. І не зможе його запустити. Так? Давай подивимось. Привіт. Так. І вот так. Окей. Давай починаємо на старт. Увага! Руш! Вот це так. Там уже зовсім по-інакшому. Також я скажу вам, що 1.1.0 там жодних змін з рівнями нема. Тільки разом, що ну такий шарик став. А по-друге, там, де, можливо, виправили помилку, який є в версії 0.8.0. Тому дивитися цю версію не вартує. Нема смислу, тому що ось уже другий. Як ви думаєте? Також версія 1.2.0. Там версія 1.0.0, там було 10 рівнів. Те ж саме стосується 1.1.0. Там було теж 10 рівнів. Ну от, в цьому версії там уже додали 2 рівні. Як ви думаєте, що це за рівня? Дізнаємося чуть-чуть пізніше. Ось, випадково. Сказала нічого. Ось. Також біски. Ви запитували. Який там піскіночний режим тепер був? От той чекпоінт один той же самий, який версія 1.0.0 та 1.1.0. Воно мінялось в версії 0.9.0. Не скажу вам, я з Бошвей, ну там ті ж самі рівні, но тільки ти важче. Добре. Ось так. Можна так зробити. От версія 1.2.0. Скажу вам. Давай подивимось. Наскільки це буде довго? І ми будемо йти, аж до версії 1.4.0. Також там в цій версії там є бімба. І також я знімав прогроз маршрут версії 1.4.3. З самого початку. І там, ну, я не буду показувати 1.4.0. Тому що там я показував все. Тільки крім одного бага. Який вам покажу наступний раз. Ну, не в наступний раз, а через деякий час. От. Так, старти чекпоінт 1 минув, а тепер чекпоінт 2. Тут іде. Ви, напевно, знаєте, що звісно, ще там є 10 рівнів. Ну, я вам скажу, що тільки це була стара версія. Після чого ви зрозумієте, що тут це набагато більше. В
от у мене багато шариків. От такий трюк можна виконати. Ой, він складний. І от так. І ваше. От кнопка. Так. Чекай, два кімнати, два, ну. Ну, я вам скажу, що там чекпоінт 9 змінився. Хочете цього? Ви не знаєте, що чекпоінт 9 потім там змінився? Та ви знаєте, як це грати. Мені цікавить особливо гра під Аут. А чому цікавить? З його старими версіями мені дуже цікавить. Але його скачати, але ці версії скачати не виходить у мене. Але все рівно хочу дізнатися, що там. Я думаю, як їх отримати. Ага. Так. От так. Так. 271 шарик. Напевно, я думаю, десь 300 шариків на чекпоінт 3. Попробую це зробити, і в мене вийшло. От чекпоінт 3 вже. От біле, блакитне, ну там старт буває в двох кольорах, білим і голубим в третьому кімнаті, і синій буває, ну там на синій, чекпоінт один синій в другому, фіолетовий в третьому, а от в четвертому помаранчевий, ну от в п'ятому синій, шостий червоний, рожевий, сьомий біло-помаранчевий, восьмий чекпоінт коричневий там був, як ви бачили, і дев'ятий зелений. А я вираз... Рожево-червоний про чекпоінт 6 зміналася. Це насправді пройти не просто. Ей, це не чесно! Чому ти... Звідки цей кристал пропав? Мені не подобається такий момент, адже я думаю, що це таке? Я думаю, де кристал? І я потім думаю, чому крат зарахувала, що я пропустив кристал? Промазав кристал якийсь, навіть якщо його тут нема, ніде. Це помилка якась. Окей, тоді можливо діє. От тут крутиться, як ви знаєте. І ми зробили дірку. І от тут дірку, ой, раз, два. Як ви думаєте? А який буде уже кінець? Я вам відповім.
пізніше. Але розіграємо просто. От так треба робити. То ви вже що ми знаєте. Ось. І от мене. Чуєте це? Що тут мама говорить до... Давай, до собаки не знаю, що... Очі він мене не любить. А я так не куплюся, і я... Йду. Ах, мені доведеться зробити дві частини. Ей, ну тут кристали не було, ну що це таке? Ну давай роздивимо спочатку. Тут все брежу. Чись тут не словилося дивно, я... Я коли попав, він не розбився. Але все-таки поцілився, попав туди. Дивно, це глюк якийсь. Вот чекпоінт. Чекпоінт приминув і четвертий вже. Оля. Чому, коли я виходжу з гри, а потім знов запускаю? Часто, що я був в якомусь рівні. У мене суперсили пропадають. Промазав. Я не хочу таке установити в наступних рівнях. Тому я намагаюся зробити все ідеально. Так. Так, залишилося іще. Залишилося іще. Шість рівнів. Бабуся моя кличе. Добре, дійдемо до чекпоінт 5 і все. А ти щось їв? То почекай, бабусі, знімаю відео. Ти не зробити на цього. Так. Це версія гри з машини 1.0. А чому я говорю, що тут десь? А ви запитали, що тут буде? Знову безкінечність. І тут... Але став думу. Безкінечність буде набагато легше. І змінено. От стоп. Продовжимо наступного разу. На цьому все. Я Саша Білоус і всім. Всім пока-пока.